Справишся, два сліпі. Але нам світить світло України, хоча ми сліпі. І постать генерала Чупринки над нами. Ми маємо завдання до останнього йти, не піддаватися, не втрачати надії. Я нарешті мене допустили до слова, бо я слухаю, слухаю. Всі про мене говорять, а мені ніщо. Дякую вам. Святочна громада. От я радий, що мені доводиться сьогодні вітати пані Олю з таким поважним ювілеєм. Ну, таким поважним віком. Ми з нею були знайомі ще з 47-го року. І тоді, коли вона була у підпіллі. І тоді сумна доля нас звела в тюрмі. Ми кілька років сиділи у Володимирі. Потім я поїхав, ще їздив в Централ, Олександрівський, де вона до того була, а я пізніше. А потім ми вже зустрілись тут на волі. На волі, на рідній, не своїй землі. Тоді ще, в часи совєтської окупації. Ну, потім я ще сидів, а потім повернувся, вже не бачив. Але Олю, з пані Олею зустрічався. І зустрічаюся досі. І мені дуже приємно, радісно, що ми разом дожили до формальної незалежності України. А тепер нам судиться жити в соборній Україні. І сподіваюся, що вже справді вільні. Що ми від нашого старшого брата відіб'ємося. І що ми ще побачимо справжню Україну, таку, за яку боролися, за яку склали свої голови. І багато і багато наших хлопців, дівчат, в тому числі і чоловік пані Олі, і мій батько, і ще багато, багато інших, молодих, талановитих, натхненних, їм не судилося дійти. Але то, що ми сьогодні бачимо, що ми сьогодні маємо, тільки завдяки їм. І ми це повинні усвідомити і шанувати. І ще вшанувати пані Олю, яка в своїх спогадах, в своїх віршах відобразила ту боротьбу, ті страждання, муки, кров, ту неволю і врешті-решт це, що ми сьогодні маємо. Пані Олю, дай Бог вам ще багато-багато років і здоров'я, і такого натхнення, і творчих успіхів. Хай Бог вас благословить. А Матір Божа, як мала, хай так і має в опіці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Ми ворогам!